Мої вітання всім, хто святкує разом з нашим каналом «Сім нот свята». Сьогодні вітання полинуть до Чехії. Свої прекрасні 55 святкує заїкан Степан Петрович із Мстичева. Чудова дата, Степане, приймайте вітання від усієї вашої люблячої родини. Міцно обіймають вас люблячі онуки Іванко та Матвійко. Вітання вам від зятя, сватові з зільниці, друзів та знайомих. Ну а найголовніші слова вітання хай пролунають сьогодні від люблячої донечки Ані. Мій дорогий і найкращий у світі таточку, сьогодні таке чудове свято, і ми всією родиною хочемо побажати тобі, щоб наступні 55 були не менш натхненними і прекрасними. Щоб життя твоє було сповнене щастя і радості за нас усіх. Щоб твоє серце тільки раділо за успіхи внуків і за те, що в родині усе прекрасно. Я щиро хочу побажати тобі, мій дорогий, міцного здоров'ячка, щоби ти безліч років огортав мене своєю батьківською турботою та вів мене по життю своєю мужньою та сильною рукою. Я дякую тобі, мій рідний, за всі твої турботи і за те, що ти поруч зі мною, навіть коли далеко. Любимо тебе, обіймаємо міцно, і нехай пісня сьогодні доповнить кожне тепле слово. Нехай ця пісня пролунає для найкращого у світі татуся. У твої обійми завжди я лечу. Я так довіряю твоє. Нехай Господь збереже тебе, таточку.